Привіт на каналі Верничка. Сьогодні ми відкриваємо набір Міні Маус від Дісней. І Міні Маус. І ми подивимо, що там є всередині. Відкриваємо? Ми відкриваємо коробочку з набором Міні Маус від Дісней. Дивимо, що там є всередині. Давай, Вероничка, показуй. А всередині у нас є фірмові тарілочки. Покажи нам, Доня. Близенько. Всередині є фірмові тарілки від Дісней. Це є тарілка для першого, для другого і кружечка Дісней. Ми відкрили набір Міні Маус. І в наборі нам попались ось такі красиві тарілочки. Покажи нам, Вероничка. Така класна тарілочка з намальованим Міні Маус. Це дівчинка. Вероничка у нас сьогодні теж вдіта таке красиве червоне плаття. А ще... Я перетворилася теж на Міні Маус. Ти перетворилась теж на Міні Маус. А ще в наборі у нас є кружечка Міні Маус, дуже красива. І тарілочка для першого. Для супчиків. Дуже-дуже красиві речі. Фірмові. Ми сьогодні відкрили красивий набір Міні Маус від Дісней. І кажемо усім па-па! Па-па-па-па! Заходіть на наш канал, підписуйтесь, ставте пальчики вверх. Папульки вам! Па-па!